Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Поранений з кількома швами на голові та обличчі, Олександр прибирає бите скло. Зробили, наклали шви, те, що одірване було, попришивали, обробляємося, перев'язуємося. Далі будемо дивитися, що в нас. Їхня квартира на цьому поверсі постраждала найбільше. Стіну з ванною винесло у кухню. У підвісних стелях була вода. Розбирали зараз стелю. Дякуючи хлопцям, вони зробили все дуже якісно. Зберегли. Багато води було? Ну, з кожної кімнати близько 4-5 відер. Це тільки те, що зі стелі. Ну і багато дівчата зібрали з підлоги. Дівчата – це сусідки якось пані Раїса. Без варіантів. Хочеться допомогти. Ну, звичайно, по-іншому як. Від самого ранку сьогодні біля цього пробитого російською авіабомбою будинку на Салтівці пораються комунальники та волонтери. По-перше, це психологічна допомога. Пенсіонери звертаються. Друге, це надання ліків та первинних засобів для заспокоєння. І зараз ми можемо бачити, це евакуація, люди переїжджають до рідні. Тому що залишилось такі два дивани і речі. Понад сотня волонтерів майже з 15 різних організацій працюють від перших хвилин на місці обстрілу. У Харкові ці алгоритми вже відпрацьовані. Конструкції висотки можуть будь-якої миті обвалитися. Рятувальники, закінчивши пошукові роботи, на 12-му поверсі знайшли загиблою 93-річну жінку. Тепер розбирають завали. Періодично будівля знову починає тліти. Що з жильем? От і жильо. А ну ж, якщо бомба упала, яке ж це буде жильо? Скільки взагалі там вверху погоріло, зовсім в місті. І бабушка ж згоріла живьом. Неля Назаренко сьогодні, як і ще понад десяток мешканців будинку, ночувала ось тут, у найближчому ліцеї. Педагоги розгорнули штаб допомоги. Ліжка, ковдри, їжа, одяг. А ще у холі працюють медсестра та психолог. Ми прийняли 22 особи постраждалих, 14 у нас залишалося ночувати. На даний час ми розселяємо, організовано з адміністрації людей по гуртожиткам, знаходимо квартири, допомагаємо їжею, постільною білизною, засобами гігієни, одягом. Постраждала і сама будівля ліцею, і житло десь половини педагогів. Оселя секретарки Валентини Кузнецової вигоріла вщент. Я була вдома на кухні, коли почула вибух, я одразу вилетіла. Окно у мене з кухні. Я одразу побіжала в кімнату на балкон, тому що валив чорний дим. У різних лікарнях Харкова сьогодні лишається 1,5 десятка поранених. У важкому стані – одна дитина та пенсіонер. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Факти, СІТВ, Єдині новини.